Всім добрий вечір, ми з України. Сьогодні 3 червня, без 10:05. Я вже в цьому сараї попорався, повичищав, попідсипав тирси нашим свинкам. Чистенько, сухенько, всі вечеряють. Так, тема відео сьогоднішня, там частенько запитують, пишуть і в приватні повідомлення, і так запитують, насчет, як виявити, свинка погуляна чи ні. Не знаю, на ранніх стадіях, крім УЗІ, там десь на 28-й день, я не знаю, як оприділити, там тести на вагітність і таке. Є народні методи, але я на них не спеціаліст. Я просто дивлюсь по циклам, коли вони мають гуляти, і потім вже візуально дивлюся, погуляна чи ні. Ну так, відео розказав, як я оприділяю, тому всім гарного перегляду, пишемо коментарі, ставимо лайки. Хто не підписався, підписуємося. Завтра велике свято Троїця. Так що, всім до побачення, всім мирного неба над головою. Всім добрий вечір. Ви вже бачите бухла. Усі. Ну але це вже та, що подохла. Так, сьогодні у нас... Ой, фокусіруйся. 3 червня. Скільки? Пів п'ятого. Зараз я у батьків. Наші свині. Ще не порався, зараз буду поратися. Так, малі пацюки скоро вже до себе буду забирати. Часть цих поросят, бо вже і міста мало, засирається. Наші дівки вже їсти хочуть. Так, зараз я, короче, понасипаю їм їсти і потім поговоримо про цю свинку. Так, понасипали. Деяким на підлогу, деяким в корито. Все нормально, все їдять. Всі, он, хто в корито заліз, то як? Вечеряють. Так, виходить, це наша зінка, вроді вона погуляна, все добре. Це наша нонка, вона вроді теж погуляна, не перегулює. Ізольда, понятно, вона ось тільки перегуляла, через 10 днів ми її будемо різати. Увагу привертає сьогодні наша друга зірка каналу, Мілка. Сьогодні в нас 3 число. Хто дивиться, бачили, що ми злучали її 15 травня, сьогодні 3-я, виходить 16, так як в травні місяці 31 день, і 3 – 19. Свинка починає гуляти десь на 18-19 день і гуляє там 21-22 дня. Ну, грубо говоря, з 18 по 21 день ми обично слідкуємо. От, там часто люди пишуть, як понять, що вона погуляла, не погуляла, бо вроді і веде себе тихо, і вроді етот, і вроді то. Там кажуть, треба гладити, по спині вона горбатиться, типу як перегинається, не погуляна, як горбатиться, значить погуляна. Ще кажуть, можна приділяти по цій складці, якщо вона натягнута, то значить вона погуляна. Самий дієвий спосіб перевірки свині, яка вагітна чи не вагітна, тест на вагітність не підходить. Чув, що тести на вагітність працюють. Але самий дієвий спосіб – це УЗД для тварин. Коли я працював в Данії, ми робили УЗІ свиноматкам, перевіряли, вагітні вони чи ні. Це відбувалося десь на 28-й день, після злучки, що ми їх сканували і потім переганяли в общі бокси. Хто мене давно дивиться, бачив відео, коли я працював в Данії, я знімав, показував там, як скануємо, як я виявляю, свинка погуляна, не погуляна. Я в першу чергу відмічаю, коли ми її злучили, відраховую 18 днів з того дня і починаємо за нею слідкувати. Вона обично їсть погано, гавкає, спригає, скакає. Ну той, хто давно тримає свиней, той розуміє, про що я говорю. Веде себе неадекватно, з апетитом поганенько. Ось як за цією було, вона пару днів назад перегуляла. Не їла, така ходила, гавкала. От, перший цикл вона пройшла, 21 день пройшов, не загуляла. І далі дивлюся наступний цикл, це десь
38-й день, там 37-39 днів після злучення першого. Якщо вона не перегулює, і в принципі вона по ній вже починається видно, що вона починає набирати вагу, скажімо так. Якщо брати оцю свинку, хто пам'ятає, ми її відлучали, вона трошки була підсосана, але не дуже. Ми її злучали 5-го, якщо я не помиляюсь, а якого ми її злучали? 5 квітня чи 5 травня? Я вже не пам'ятаю. Наверно, 5 квітня. Ми її злучали, грубо говоря, вже 2 місяці, в неї вже трошки животик кругленький, вона сама вже набирає вагу, але вона сидить на нормі. На нормі, які вона їсть там, грубо говоря, 3,5 кг в сутку, не більше. І це буде вона їсти до 85-го, там, 86-го дня. Потім її увеличуємо. І вона, в принципі, за цей місяць і поправляється ще більше, і, в принципі, по ній зовсім хорошо видно. В ідеалі, взагалі, робити, ну, як ми робили в Данії, один УЗД-скан там на 28-й день, і другий УЗД-скан на 30 чи на 42-й, там, чи який, не пам'ятаю точно, я брехати не буду, чи на 45-й. Ми робили два скана, тому що в цей період свиноматка може скинути поросят, а поросята там, скажімо так, ще не сформовані якісь там. Ну, було таке, що скидували і виявляли невагітних свиноматок. От, так що відповів на запитання, як оприділити, точніше, як я оприділяю. Отак просто з виду, відео мені покажіть, я не скажу вам, свиноматка вагітна на ранніх сроках. Якщо да, вона там уже днів 60-80, вона, от візуально можна на неї подивитися, по відео це не видно. От, так що, отак, такі от діла. Ось о, наші кабанчики тут теж підростають. От, воно свинка рижа, і ще отут десь свинка. Убираємо Ізольду, оцю перегонимо сюди. І отуди оцелим тих двох свинок, і в цьому місяці, десь після 20-х чисел, треба їх злучити. Ну, так що з цього виводка ми нікого не продавали, всі залишаються вдома. Я там, не знаю, ще четверо або шестеро заберу до себе кабанчиків чи свинок, неважно. Ну, в принципі, все. А, ще трохи про мух. От, ось бачите, як мухи падають. У нас все навстіж відкрито, мухи є, питань немає, але... Батя почав, купили там препарат, я не пам'ятаю, як називається, якщо буде цікаво, наступне відео зніму. Препарат від мух. Ось, кришка з-під нього. А як сам препарат, поки не можу вам сказати. Пшикаємо, ну так, да, мухи все одно є, ліпучки там закупили, будемо вішати. Так що таке, добре, пішов вправлятися, чистить, трусить і кормить ось сарай. У нас там залишився один кабанчик на забой, якого будемо різати 6 числа, і двоє малих кабанчиків, яких я проглистував. Так що, кому щось не зрозуміло, пишіть коментарі, ставте лайки, будемо відповідати, пишіть, дзвоніть. Всім дякую.